Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним мовником «Поділля Центр» підбиватиме інформаційний підсумок середи 14 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Усі 17 котелень Шепетівки від учора почали працювати в звичному режимі. В багатоквартирні будинки подають тепло, як і в школи з центральним опаленням, повідомив міський голова Михайло Полодюк. За його словами, в понеділок закінчаться і вимушені канікули школярів через холод у навчальних закладах. Чи надовго стало тепло в домівках шепетівчан, ми з'ясовували на місці. Єлі-єлі. Так мешканка будинку номер 7 на вулиці Островського у Шепетівці говорить про тепло від батарей центрального опалення. Тільки вчора і то пішли. Тільки вчора з'явилося тепло, ледве батареї теплі. От іду і думаю, скільки нам в платіжках напишуть за цей період. Минулого року було 1500, хоча було не жарко. Анна, яка живе на тому ж проспекті Миру, каже, минулого року в квартирі тепло не було, а платила за опалення чимало. Платила по 800, по 900, на щочика поставили, то 900 і було 1000. Менше батареї такої вітром ходить, 15-16 разів більше не хватає, не буває. Учні цієї шепетівської школи, як і всіх решта міських шкіл, на канікулах через холод у приміщенні. Та директор закладу Людмила Пістрюга каже, навчальний процес готує відновити хоч завтра. Учора тут запустили модульну котельну. Котельня була досить велика, тому що там технічно закладено, що при зовсім маленькому тиску вона буде працювати. Здається, там 0,25 її вистачить і вона буде працювати. Оператор котельні Микола Малик каже, тепер можна самим регулювати температуру в навчальних приміщеннях. Модульна котельня в Шепетівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів встановлена влітку цього року. Коштує вона приблизно 1 700 000 гривень. Встановили її за кошти з міського бюджету, щоб навчальний заклад не залежав від централізованого опалення. Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним мовником «Поділля Центр» підбиватиме інформаційний підсумок середи 14 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Всі 17 котелень Шепетівки від учора почали працювати в звичному режимі. В багатоквартирні будинки подають тепло, як і в школи з центральним опаленням, повідомив міський голова Михайло Полодюк. За його словами, в понеділок закінчаться і вимушені канікули школярів через холод у навчальних закладах. Чи надовго стало тепло в домівках шепетівчан, ми з'ясовували на місці. Єлі-єлі. Так мешканка будинку номер 7 на вулиці Островського у Шепетівці говорить про тепло від батарей центрального опалення. Тільки вчора і то пішли. Тільки вчора з'явилося тепло, ледве батареї теплі. От іду і думаю, скільки нам в платіжках напишуть за цей період. Минулого року було 1500, хоча було не жарко. Анна, яка живе на тому ж проспекті Миру, каже, минулого року в квартирі тепло не було, а платила за опалення чимало. Платила по 800, по 900, на щочика поставили, то 900 і було 1000. Менше батареї такої вітром ходить, 15-16 разів більше не хватає, не буває. Учні цієї шепетівської школи, як і всіх решта міських шкіл, на канікулах через холод у приміщенні. Та директор закладу Людмила Пістрюга каже, навчальний процес готує відновити хоч завтра. Учора тут запустили модульну котельну. Котельня була досить велика, тому що там технічно закладено, що при зовсім маленькому тиску вона буде працювати. Здається, там 0,25 її вистачить і вона буде працювати. Оператор котельні Микола Малик каже, тепер можна самим регулювати температуру в навчальних приміщеннях. Модульна котельня в Шепетівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів встановлена влітку цього року. Коштує вона приблизно 1 700 000 гривень. Встановили її за кошти з міського бюджету, щоб навчальний заклад не залежав від централізованого опалення. Усі навчальні заклади міста, каже міський голова, матимуть такі модульні котельні. На це з міського бюджету витратили цього року 7,5 мільйонів, каже Михайло Полодюк. Про це він говорив сьогодні на Вічі з жителями Шепетівки. На Вічі йшлося про ситуацію з газу та теплопостачання в Шепетівці. Подробиці до радчого народного Вічі в Шепетівці ви побачите в нашому випуску о 20:40. Рівень цукру у крові визначали сьогодні експрес-методом усім бажаючим у хмельницьких поліклініках та комунальних аптеках.
Про це повідомила заступник начальника Хмельницького управління охорони здоров'я Людмила Слободяник. За її словами, тих, у кого виявляться підвищені показники рівня цукру в крові, скеровували на подальше обстеження. Це одна із відвідувачок, яка вирішила скористатися безоплатним експрес-аналізом на визначення рівня глюкози в крові. Сьогодні в Хмельницькому облаштували 10 локацій, де будь-хто міг здати аналіз. У місті Хмельницькому ми також сьогодні, завтра, і комунальна аптека «Віола» почала з понеділка, проводимо вимірювання цукру крові за допомогою глюкометрів експрес-методом для того, щоб у людей, у яких будуть підвищені показники крові, скерувати на подальше обстеження, на консультацію, власне, до лікарів сімейних або до лікарів-ендокринологів. Хмельничанка Тетяна Москальчук каже, що про соціальну акцію дізналася заздалегідь і вирішила це зробити без направлення з поліклініки та черги. Сьогодні прийшла в аптеку перевірити свій рівень цукру в крові. Гарна нагода, може кожен прийти, обстежитися, тому що цукровий діабет – таке захворювання, яке може з'явитися ні звідки. Варто добре стежити за своїм раціоном і після аналізів я вже впевнена, що зі мною все гаразд. За словами заступника міського управління охорони здоров'я, у місті зафіксовано 12,5 тисяч хмельничан з підвищеним рівнем цукру в крові, з яких 2 тисячі на щодень застосовують лікування препаратом інсулін. В Україні є на деяких територіях проблеми з забезпеченням препаратами інсуліну. У місті Хмельницькому орієнтовно до 11 мільйонів коштів виділено з різних бюджетів, в тому числі і з обласного, в тому числі і з міського бюджету, коли нам це необхідно було, коли не вистачало коштів субвенції, міський бюджет добавив 1,4 мільйона для забезпечення препаратами інсуліну. Таблетовані препарати фінансуються з двох джерел – державна урядова програма «Доступні ліки» та з міського бюджету. Про це повідомила Людмила Слободяник. Сьогодні Всесвітній день цукрового діабету. Сьогодні у нас проводиться акція по всіх амбулаторіях. Центр, у нас 12 амбулаторій, в кожній амбулаторії ми маємо свої глюкометри, маємо тест смужки до глюкометрів. І сьогодні у всіх амбулаторіях проводиться акція по вимірюванню глюкози крові. І відповідно до цієї акції людям даються рекомендації в залежності від рівня цукру. І в більшості випадків є вимірювання цукру, ми надше серце вимірюємо. Ну, є такі пацієнти, які вже поснідали, то ми стараємося робити рівень цукру, так як в загальному світі, через 2 години після сніданку. Ігор Самолюк каже, що збудниками цукрового діабету може бути не лише зловживання солодощами, а й генетичні фактори та надлишкова вага. Тому здати аналіз на глюкозу варто кожному. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Школа діабету функціонує у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Про це повідомила головний педіатр Департаменту охорони здоров'я, завідуюча ендокардіологічним відділенням лікарні Лариса Добровольська. За її словами, навчання у школі для дітей, хворих на діабет, відбувається двічі на тиждень у ігровій формі. Подробиці далі в сюжеті. 16-річний Сашко хворіє на цукровий діабет вже 6 років. Знає усі тонкощі введення інсуліну та інформацію про той чи інший препарат. Каже, перед введенням необхідної дози треба виміряти рівень цукру в крові за допомогою глюкометра. Після того, як вимірюємо цукор, нам потрібно ввести інсулін. Інсулін вводиться в м'язові тканини, це на руках, ногах, підшкірну вводиться, м'язові тканини на руках, ногах, животі і п'ятитожці. Інсулін, за словами хлопця, є 3 типів – комбінований, базальний довгої дії та болісний короткої дії. Сашко отримує болісні та базальні препарати, вводить їх 4 рази на день. Вводиться палець на спусковому цьому кошлю і видавляємо. Чекаємо, поки інсулін повністю проникне під шкіру. Лариса Добровольська, головний педіатр Департаменту охорони здоров'я, завідуюча ендокардіологічним відділенням Хмельницької обласної дитячої лікарні, каже, що цукровий діабет – це не захворювання, а спосіб життя.
На жаль, так і як серед дорослих, тенденція до збільшення хворих на цукровий діабет. У нас сьогодні в області біля 300 дітей, які хворі на цукровий діабет. Казалось би, цифра 300 – це невеликі, але враховуючи, що діти вони хворіють на важкі форми діабета, як правило, дітей це тільки інсулінзалежні форми діабета, тобто діти, які хворі на цукровий діабет, вони отримують постійну інсулінну терапію. А це ін'єкції щоденні, це контроль, це харчування. Лікар-ендокринолог обласної дитячої лікарні Раїса Гуцул каже, що цукровий діабет щороку має тенденцію до зростання. За її словами, в області нині нараховується 300 дітей, які приймають інсулін. Наймолодшій дитині, у якої цього року виявили цукровий діабет, 8 місяців. Зараз в Україні ведеться державний реєстр цукрового діабету. Всі дітки в цьому реєстрі є граф, де обов'язково вписується доза інсуліна, вид інсуліна, ускладнення, які дитина має за певний час захворювання, і на який в неї самоконтроль. Тобто визначення гемоглобіна гліколізованого також це така є обов'язкова графа. Лікарка зазначає, що деякі діти отримують інсулінотерапію за допомогою інсулінової помпи, тобто штучної підшлункової залози. Таких на Хмельниччині 9. Це, за її словами, прогресивний метод, який застосовують у сусідній Польщі. Інсулін подається в такий пристрій, який імітує роботу підшлункової залози. От вони не колять інсулін, а контролюють рівень інсуліна, введення інсуліна за допомогою інсулінової помпи. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують звірів до зимівлі, розповідає керівник центру Сергій Пальохін. За його словами, у центрі зараз живе 60 тварин. Як вони готуються до зими, дивіться далі в сюжеті. Давай. Так, молодець. Лапку дай. Отак, молодець. Цьогоріч ці хижаки зимуватимуть вперше на новому місці. У березні їх переселили з мікрорайону Дубова на нову ділянку по вулиці Степанковій, де ми зараз і знаходимося. Тут тварини вже освоїлись, їх готують до зимівлі. Що далі? Що? У зоокуточку утеплювати вольєри розпочали з погіршенням погодних умов, розповідає керівник Хмельницького реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. За його словами, тут живуть леви, ведмеді, бабаки, лелеки, вовк європейський та єноти. Більшість тварин у минулому артисти цирку. Відповідно, так як зима вже і морози, всім животним зараз перевели на усилене пропитання. Відповідно, так як зима і морози, всіх тварин вже перевели на підсилену годівлю. В основному у нас знаходяться м'ясоїдні тварини, тобто більше м'яса додали в раціон, також овочі, фрукти. Ну і більше підстеляємо, щоб їм не було холодно. Як бачите, у нас вольєри не відкрито, а закритого типу, щоб дощ, сніг не потрапляв і тварини не мокли. Закритий, щоб не мог там дощ, сніг на них падати, щоб вони не мокли. Доглядальниця тварин Олена Пальохіна розповідає, що тварини до їжі невибагливі, їдять все, що дають. А ось щодо погоди, то левам побудували спеціальний вольєр, де хижаки ховаються від холоду. Тут зимній вольєр для левів. І тут палиться в нас печка, буржуйка, от дрова. І от бачите, м'ясо в них, тут тепленько в них, все. Температура дуже хороша, більше 20. Ну, на ніч, коли ми уходимо, ми перекриваємо кругом, все закриваємо, і тут тепленько. Сергій Пальохін каже, що африканських їжаків та мавп утримує в себе вдома, бо ці види найбільш чутливі до холоду, та поки для них немає окремого приміщення. Якщо все-таки влада піде на зустріч і допоможе вирішити питання із землею, то будемо будувати набагато більше і красивіше вольєри. І відповідно всі тварини, які поки не можуть тут знаходитися, буде зроблено спеціальне приміщення, і вони там зможуть зимувати. І зимою люди зможуть приходити і цих тварин бачити. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Перша інформація, яку розмістили на порталі пошуку волонтерів у Хмельницькому, стосується різдвяного ярмарку. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, на сайті «Ліга волонтерів» – це, власне, і є портал пошуку – заповнили заявку, що потрібно 10 добровольців, які зможуть роздати листівки запрошення на ярмарок у різних мікрорайонах міста.
Це буде кілька місць, тобто це все буде вирішувати в залежності від кількості заявок, які залишаться на сайті, але ми плануємо місця найбільших людських потоків. Тобто це центральна частина міста, це такі, як, наприклад, філармонія в мікрорайоні, можливо, виставки, там ще інші там частини міста, тобто де великий потік людей. Нагадаю, 8 листопада презентували перший в Україні міський портал волонтерів. Ця онлайн-платформа розрахована поки що тільки для хмельничан, розповідає співініціатор проєкту «Ліга волонтерів» Олег Черненко. Це пілотний проєкт, тому що, по-перше, коли запускається будь-який сайт, будь-яка така платформа, потрібно її протестувати, подивитися, що не так, що можливо змінити, як покращити умови, щоб простіше було як знаходити волонтерів, так і безпосередньо працювати на самому сайті. Ну і зараз ми подивимось, що варто змінити. Ну, поки що, от я знаю, що вже от станом на зараз зареєстровано 10 волонтерів на ярмарку. І, ну, відповідно, бачимо, що це працює в місті. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі.